світ сколихнули масові повідомлення про вимирання бджіл. Причина – використання фермерами різних хімікатів. Бджоли – головні запилювачі плодоносних рослин. І якщо вони вимруть, то це може призвести до продовольчої кризи. Один із найбільших у світі порносайтів Pornhub запустив онлайн-проект, присвячений збереженню цього виду у світі. Сервіс створив серію відео у новому жанрі – природне порно. Або «Секс у природі» – про запилення квіток бджолами. З кожного перегляду Pornhub віддаватиме кошти благодійним фондам, які допомагають рятувати комах. Наразі 14 коротких відео вже зібрали понад 85 тисяч переглядів. Інколи навіть бджолам потрібні порносайти.